сьогоднішніх українців Грузії – це нащадки евакуйованих у роки Другої світової та молодих спеціалістів часів повоєнної відбудови. Коли на початку 90-х утворилися незалежні держави Грузія та Україна, багато з них повернулись на етнічну батьківщину. Але чимало людей залишилось. І поряд з економічними проблемами замислились над тим, як інтегрувати в загальне державне життя Грузії і одночасно зберегти свою етнічну самобутність та зв'язки з Україною. Влітку 1992 року вони створили Асоціацію українців-мешканців Грузії. Сьогодні це дієва культурно-освітня громадська організація, яка об'єднує 2500 осіб. За даними перепису населення, в Грузії мешкає майже 7000 українців. Активності українців Грузії можна позаздрити. Вони не лише співають українських пісень, вони створюють школи для вивчення української мови, видають українськомовні газети, журнали, довідники та посібники, друкують українських поетів грузинською, а грузинів – українською мовами. Традиційними літературними конкурсами читці вшановують Тараса Шевченка, бережуть пам'ять про перебування в Грузії Лесі Українки. Тут багато асоціацій, тут багато громад. Тут ніяк не є якоїсь одної громади, хоча, звичайно, Асоціація українців громадян Грузії, яку очолює Михайло Борис, вона так якби найстаріша і найбільш. Але що позитивно, вони координують між собою діяльність. Задача зберегти те, що досягнуто тут, зберегти цей українську Грузію, українські Тбілісі, українські Зугдіді, українські Кутаїсі, ту історію, яка є, зберегти в сьогоднішньому дні. Створивши багато організацій та товариств, для кожного знайшлась сфера діяльності. Про їх роботу написано чимало статей та наукових досліджень з цифрами, датами та аналізом. Але діаспора – це найперше люди, цікаві та неординарні. У кожного своя історія, свої просьби, побажання та пропозиції. Керівник будинку грузино-української преси та книги Валентина Марджанішвілі, яка вже 29 років мешкає у Грузії, з гордістю та хвилюванням розповідає про газету «Український вісник», що виходить з 2001 року. Цього року шукають гроші, аби видати хоча б один номер, присвячений встановленню дипломатичних стосунків між незалежними Україною та Грузією. Серед іншого показує журнали, які через брак грошей вже не видають. Перший україно-грузинський розмовник та останнє видання до ювілею поета-діаспорянина Валерія Гричаненка. Великі сподівання покладають на відновлення в Україні програми підтримки закордонного українця. Наробок дуже багато, планів дуже багато. Це і альбом історичні, і історичні місця, ну, географія, українська географія в Грузії. Ну, багато цікавих проєктів, які хотілося б здійснити, але вони дійсно вимагають певної підтримки з боку України, на яку ми будемо розраховувати. Голова жіночої ради Грузії Ліна Куртанадзе згадує, як її шкільне листування з грузинським хлопцем переросло у міцний шлюб та 32 роки життя у Тбілісі. Спочатку було, звичайно, сумно. А я ніколи, я окремо від України ніколи не жила. Я кожного літа їздила із дітьми до своїх. Я весь час зв'язок маю, у мене всі там. А в Грузії у жінки життя, яке без української громади, було б нецікавим. Найбільша її гордість – конкурс декламаторів поезії Тараса Шевченка. За 7 років проведення – 175 учасників різного віку та національності. Сьогодні пані Ліна мріє, аби Україна допомогла переможцям конкурсу побувати на батьківщині Кобзаря. Щоб в Грузії не пропала пам'ять про нашого великого генія Шевченка, щоб оце українство, яке підняло на одну сходинку, підняв на одну сходинку наш конкурс, щоб це українство теж не згасло. Я би дуже хотіла попросити, щоб із 175 дітей, які за 7 років приймали участь в цьому конкурсі, хоч 5 переможців, які всі роки приймали участь і перемагали, повезти до Києва, повезти на могилу Шевченка і показати їм, що то таке є Україна. Голова Асоціації українців-мешканців Грузії Михайло Борис особливо вболіває за можливість відновлення етнічного походження тих українців, яких в часи Радянського Союзу записували росіянами. У вирішенні цього питання без держави Україна не обійтись.
Повинно бути якесь прийнято було б рішення, підписана угода між Грузією і Україною, це Міністерство юстиції, щоб знайти шлях, щоб відновити тому. Ну, наприклад, прізвище Дорошенко. Ну як можна говорити? І вона танцює, співає тут, і баба, і дід, і всі тут. Ну як це можна? Дерканас, наприклад, там. А є росіянки? Ну написано русські, ну що зробити? Оце в нас так гостро стоїть питання. І я би хотів сказати, що десь треба це підняти питання, щоб уможливити, дати їм змогу, щоб він відчував себе не тільки українцем в душі, і що він знає українця, а ще це було зафіксовано в документах його, що дійсно він є представником українського народу. Українську громаду в Грузії поважають. Підтвердженням цьому зустрічі делегації Української Всесвітньої координаційної ради з представниками влади різних рівнів. Необхідність підтримки наших громадян розуміють і в українському посольстві. Допомагають направляти дітей на навчання в українські виші за державною програмою. Сприяють у відкритті українських недільних шкіл, дбають про забезпечення літературою, задумали створити офіційний веб-сайт діаспори. Умови для цього Грузія створює, а от сприяння у вирішенні поставлених завдань чекають від самих українців. Ми можемо апелювати до грузинів. І іноді виходить так, що грузини нас підтримують більше, ніж наші співвітчизники, я маю на увазі і бізнесменів. Але тим не менш, наша справа – це наша справа. Грузини нам не допоможуть, поки ми самі собі не допоможемо. Кон'юнктура політична, яка б не була, я можу вас запевнити, україно-грузинські відносини між людьми, оце народна дипломатія, вона буде спрацьовувати і спрацьовує. Тобто політичний контекст, він не має значення і не буде мати значення, я в цьому переконана. Особлива гордість української громади в Грузії – це українська загальноосвітня школа імені Михайла Грушевського у Тбілісі. Сьогодні навчальний заклад має проблеми. Українську школу об'єднали з російськомовною, а українську мову пропонують вивчати не з першого, а з сьомого класу. Вчителі переконані, це знищить українську школу у Тбілісі. Першу українську школу в Грузії заснували у вересні 1999 року. Головна її мета – відродження українства шляхом популяризації рідної мови, історії, культури, мистецтва, народних традицій і звичаїв серед дітей української діаспори. Виховання грузинської молоді в дусі українсько-грузинської дружби. Школа дуже багато наробок, україно-грузинська школа, українська мова з першого класу, 6-7 годин української мови, народознавство, зарубіжна література і так далі. І треба сказати, що не тільки діти української діаспори в цю школу пішли, а й грузини повірили в цю школу, і ми грузин навчали також українською мовою. Зреагувавши на політику щодо інтеграції національних меншин у грузинське суспільство, українська школа імені Грушевського перебудувалась. Вона одна з 8 шкіл Тбілісі, яка вже третій рік працює у програмі білінгвальної освіти. Наші дітки вивчають і грузинську мову, вони володіють 100% грузинською мовою. І три наших випуски це доказує, що це діє. Вони 100% поступають у вузи Грузії, а також і українською мовою вони володіють 100%. І десь 5-6 випускників кожного року ми посилаємо в Україну, і вони там навчаються на українській мові. Школа знаходиться у центрі Тбілісі. Представникам діаспори у своїй більшості доводилось вести дітей до школи з віддалених районів міста. Це призвело до того, що на кінець минулого року зі 180 учнів в школі навчалось лише 30 етнічних українців. Це дозволило, виконуючи рішення Міністерства освіти Грузії щодо укрупнення шкіл, українську школу об'єднати з російськомовною. Тепер це Тбіліська публічна школа номер 41 імені Михайла Грушевського з вивченням української мови. Щоправда, вивчати мову пропонують, починаючи з 7 класу як другу іноземну. Новий керівник школи запевняє, що достатньої кількості охочих до української учнів та вчителів у його навчальному закладі немає. Дуже мало учнів у нас, які хотіли б вивчати український язик і літературу. І, к моєму великому удивленню, нет у нас тих учнів і тих педагогів, які желали б преподавать все предметы на украинском языке, несмотря на то, что Министерство просвещения Грузии всегда старалось проводить как можно больше предметов на украинском языке. Зберегти українську школу у Тбілісі необхідно, переконані в посольстві України в Грузії. Аби забезпечити школу учнями, посольство обіцяє возити дітей на навчання з віддалених районів міста. І на сьогоднішній день справа для мене зрозуміла.
І полягає вона в тому, що треба школу комплектувати тими, хто повинен вивчати все те, що пов'язане з Україною. На превеликий жаль, цього немає. Із 30 діток, які з 15 вересня розпочинається навчальний заклад, лише троє українців. Оце сьогодні проблема номер один. Тому для нас, для українців, які сьогодні живуть і працюють в Грузії, головне – забезпечити комплектування школи українцями. Бо це вже не українська школа. Якщо дитинки з першого класу не навчати його народознавство, не навчати рідній мові, то в сьомому класі, якщо та буде одна година української мови як іноземної, то ви ж розумієте, да, що весь дух українства, звичайно, в школі пропаде, і діти української діаспори не будуть навчатися в цій школі. Вони будуть поруч навчатися в грузинській школі, а українську можуть там чи в сім'ї, чи прийти в недільну школу вивчати і так далі. Українську мову не викладатимуть, бо немає охочих. Батьки не дають до школи своїх дітей, бо там не вивчатимуть українську мову. У який спосіб подолати протиріччя? Треба в першу чергу вивчити, наскільки ми можемо разом з діаспорою забезпечити дітей етнічних українців, щоб вони навчалися в цій школі. Це дійсно саме перше. Бо давайте подивимося, головна суть школи – це задоволення мовних потреб української громади. Тобто є дійсно другий момент, він виникає, тут же нікуди не подінемося, що треба вже залучати і грузинів до української мови, треба їх мотивувати. Бо інакше ця школа просто закриється через те, що на неї не буде попиту. І знову українська громада звертається до держави Україна за допомогою. Серед іншого пропонують поновити державну програму навчання закордонних українців у вищих навчальних закладах нашої країни, аби підняти престиж вивчення української мови. Новий навчальний рік у Грузії стартує 15 вересня. Українці обох держав часу подумати мають небагато. Зараз ми стикаємося з тим, що реформа, освітня реформа, яка проводиться теж в Грузії, призвела до укрупнення шкіл. І ті діти, які роками вчили українську, не лише українську мову, а й предмети на українській мові, вони зараз з'єднані з тими, хто не вчив це. І це не проста проблема. Ми, я думаю, знайдемо шлях, тобто зберегти оцю українську сутність цієї гімназії 141-ї школи імені Грушевського. Сьогодні для української громади Грузії характерне дисперсне проживання. Етнічні українці не живуть компактно. Однак у багатьох містах Грузії створені та працюють осередки українських громад. Серед них Кутаїсі. Під час візиту до Грузії делегація Української Всесвітньої координаційної ради зустрілась з українцями цього міста. Кутаїсі – друге за розміром місто в Грузії та столиця Імереції, розташоване за 200 кілометрів від Тбілісі. Сьогодні там живе трохи менше 200 тисяч людей. Кутаїсі – одна з давніх столиць Грузії. Пам'ятаєте міф про аргонавтів? Золоте руно вони викрали саме звідси. А вже у жовтні цього року, згідно з рішенням президента Грузії Михайла Саакашвілі, Кутаїсі стане другою столицею Грузії. Сюди переїдуть уряд та парламент країни. Тісні зв'язки в цього міста із нашою державою. В Україні Кутаїсі має 6 міст-побратимів. Напрямки до них показує вказівник, встановлений біля входу у мерію. Шанують у місті і українську громаду. Ми живемо дружно в одній сім'ї. І такої розлічя, можу сказати, що у нас нет. Ну, українці, як діаспора, у нас грає велику роль. Тому що ми дуже любимо цю країну, Україну. Я сказав, що у нас особливі відносини на рівні як країни, як регіону, так і городу. Про гостинність та толерантність грузинської землі розповідають українці Кутаїсі. Єдиний у місті дипломований перекладач з української мови Лариса Поколенко називає себе невісткою грузинської землі. Жінка жартує, як майже 30 років тому її вкрали з рідного Ужгорода, але вона про це жодного разу не пошкодувала. Я себе здесь очень хорошо чувствую. Это я просто хочу подчеркнуть это, что меня здесь приняли очень хорошо. Я имею в виду не мою семью, не членов, а семья вся Грузия. Настолько хорошо, что несмотря на действительно трудные времена, когда на Украине было легче, чем в Грузии, намного легче. И, в принципе, у меня и родственники там есть, и я могла, мне было куда выехать. Я действительно этого не сделала, потому что я чувствовала, что меня здесь любят. Я всегда это люблю повторять, потому что это действительно так.
Лише рік після народження прожив в Україні Володимир Кротенко, відомий на всю Грузію лікар-онколог. Але одного року вистачило, аби сьогодні у його серці було дві батьківщини. Якщо чесно, да? Якщо на віси поставити, да, сьогоднішній день, я вже в Україну поїхати не зможу. Тому, по всій вірогідності, Грузія одна із родин. Но от чим більше становлюсь старше, да, тим більше тягне туди. Или земля тянет, или кровь тянет, не могу сказать. Но вот это чувство, я немножко этот вопрос, неплохо становится. Українська громада Кутаїсі сьогодні – це близько 2000 людей. Найперше – це колишні молоді спеціалісти, які приїхали в Грузію наприкінці Другої світової, їх діти та онуки. Аби зберегти етнічну самобутність, люди об'єднались у грузино-українську асоціацію «Дружба». Через проблеми з грішми досі не вдається відкрити недільної школи. Тішаться з того, що мають курси з вивчення української мови у місцевому педагогічному інституті. Минулого року мерія міста виділила нове офісне приміщення для асоціацій. Та є у Кутаїсі справді український куточок. Тиха вуличка у старому місті носить ім'я Лесі Українки. Будинок, у якому більше 100 років тому Леся написала лісову пісню та кам'яного господаря. Українці Кутаїсі з гордістю покажуть вам ці місця, їх однаково шанують обидва народи. А це чи не найкращий доказ того, що на грузинській землі без комплексу меншовартості витає і український дух. Недавно довелось мені заїхати в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклоніття ж і в'ючі. Пречисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Уривок з поеми Шевченка «І виріс я на чужині» читає Тамуна Шевердашвілі. 18-річна грузинка, яка ніколи не була в Україні і не знає української. 7 років тому її вчителька з російської мови запропонувала взяти участь у конкурсі декламаторів поезії Тараса Шевченка. З того часу Тамуна не лише щорічна переможниця конкурсу, дівчина закохалась в українське літературне слово. А концерти української громади в Тбілісі не проходять без її участі. У мене бабушка Кравченко, тобто у неї українська фамілія, і, мабуть, от як-то, не знаю, Ліна Петровна, яка є моїм педагогом, так сказати, яка мене приобщила к творчеству Тараса Шевченка, вона мене, тобто я від неї знаю всі ці стихи, пісні, і дуже люблю і вважаю ваш народ, ваше творчество, все українське. Син та онук українців Захар Єрмак також ніколи не бачив України. Вдома у хлопця розмовляють російською та грузинською. Себе Захар називає українцем і мову прадідів почав вивчати за віршами Шевченка. А ще планує піти на курси вивчення української мови. Хмарою побиті, засіяні горем, кров'ю болить, спокон віку промете, а там орел карає. Щодень Божі добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Юлія Ангуладзе каже, що вона українка з усіх боків. Кілька років тому заміж вийшла за грузина і переїхала з рідної Житомирщини до Тбілісі. Але українською продовжує і говорити, і співати. Я просто в довіднику знайшла українську школу і прийшла до них і сказала: «Добрий день, візьміть мене до себе працювати». Я створила при школі вокальний ансамбль дитячий. Українська діаспора Грузії любить і шанує українську пісню. Лише в Асоціації українців, мешканців Грузії працюють дитяча художня студія, хореографічний, вокальний, музичний, вокально-інструментальний гуртки, створені вокальний ансамбль «Сонечко», хореографічний ансамбль «Червона калина» та молодіжний хор «Юність». Ми повинні передати нашу любов до традицій, до нашої батьківщини своїм дітям, а діти нашим внукам, хто як не ми, або молодь, яка має українське коріння. Тільки так, ми повинні, як я вже сказала, ширити добре ім'я про Україну. Зустріч у Тбілісі з нашою діаспорою переконала, що незважаючи на невідворотні процеси асиміляції, у Грузії ще довго лунатиме українська пісня, і не лише у виконанні українців. Вечер жива, мов.
Бабочку.